Мощун – серед населених пунктів, які постраждали найбільше у Київській області. І саме цей регіон залишається лідером за обсягом придбаного житла за сертифікатами програми «Євідновлення». А скільки родин вже отримали нові оселі? Чи багато тих, хто подав заявки для компенсації? Про це і не тільки буду говорити з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Але перед тим, як от до цієї теми взятися, хочу розпитати вас про найгучнішу політичну новину дня, про призначення подання Валерія Залужного, документів, направлені до Великої Британії, щодо його призначення послом у Велику Британію. Як сприйняли цю новину? Ви знаєте, Велика Британія є тою країною, яка була однією з перших, хто підписав саме з Україною безпекову угоду. Велика Британія надає нам надзвичайно потужну підтримку в сфері обороноздатності нашої країни. Це і військова допомога. І я щиро вважаю, що Валерій Залужний на дипломатичному фронті, перебуваючи на посаді посла, він надзвичайно підсилить роботу на британському напрямку. Тепер... Тому, звичайно, наша оцінка позитивна. І тепер поговоримо про нашу тему, про «Євідновлення». Скільки на сьогодні українців отримали нове житло за програми компенсації? Я нагадаю, що програма компенсації, вона має декілька етапів. І з нового року, з січня 2024-го, активно почав працювати черговий етап, який надає можливості отримувати тим людям, в кого повністю знищене житло. Такі люди зможуть отримувати житлові сертифікати. На сьогодні ми бачимо більше ніж 10 тисяч поданих заявок. З цих 10 тисяч уже сформовано, згенеровано більше ніж 4 тисячі житлових сертифікатів. І з них 1100 українських сімей вже скористалися можливістю і обміняли житлові сертифікати безпосередньо на нові домівки. Держава не обмежує людей, в яких знищене житло у виборі населеного пункту, не обмежує в тому, яке житло вони обирають, чи це буде квартира на вторинному ринку, чи це буде новий приватний будиночок, чи це буде садовий будиночок, чи це буде будь-яке інше житлове приміщення. Люди, в яких зруйноване житло, вони вільно обирають саме ту опцію, яка для них, на їхню думку, є максимально оптимальною. Станом на сьогодні ми вже бачимо певну кількість угод, ми їх аналізуємо. Найбільше угод, де були реалізовані наші житлові сертифікати, ми бачимо саме в Київській області, на другому місці місто Київ, також третє місце розділяє Харківська і Миколаївська області. Також бачимо, що житлові сертифікати обмінювали в частині, в різних частинах західних наших областей. І це говорить про те, що географія використання житлових сертифікатів, вона така широка і залежить виключно від вибору людини. А щодо державної грошової допомоги за програмою «Євідновлення», от скільки українців отримали кошти і які це суми, і на які потреби їх переважно виділяють? Майже 4,5 мільярди українці отримали за програмою «Євідновлення», яке стосується компенсації за пошкоджене житло. Я нагадаю, що це цільові гроші, які можна отримати в максимальній кількості, якщо пошкоджена квартира – це до 350 тисяч, якщо пошкоджений приватний житловий будиночок – то до 500 тисяч. І вже українці отримали більше ніж 4,5 мільярдів гривень, і саме ці гроші використовуються або на придбання будівельних матеріалів, або на придбання безпосередньо будівельних робіт. Такі гроші можна використати протягом одного року. Якщо людина протягом року не використовує такі гроші, вони потім повертаються до державного бюджету, їх вже зможуть використовувати потім уже інші люди або на інші державні програми. Якщо говорити за програмою житлових сертифікатів, які отримують люди, в кого повністю знищені домівки, то такі житлові сертифікати, якщо їх перерахувати в грошовий еквівалент, –
вони дорівнюють сумі 2,3 мільярди гривень. Я нагадаю, що середня вартість житлового сертифікату десь приблизно 1,8 мільйона гривень. І це якраз та сума, яку можна використати для купівлі нової домівки. Вона повністю відповідає ринковим цінам зараз в нашій Україні. Ще хочу вас розпитати про індексацію пенсій. Яких категорій це вже стосується з 1 березня її провели? Третій раз вже з початку повномасштабного вторгнення в Україні проводиться індексація пенсій. І березень 2024 року він не є виключенням. Індексації торкнуться пенсії більше, ніж 10 мільйонів наших українців, наших громадян. Близько 100 тисяч людей – це ці пенсіонери-чорнобильці. 600 тисяч – це пенсіонери, які мають відношення до силових відомств. І більше ніж 9,5 мільйонів людей – це пенсіонери, які і раніше отримували індексацію з своїх пенсій. На сьогодні також 654 тисячам пенсіонерів, які на сьогодні працюють, вони також автоматично отримають перерахунок своєї пенсії з 1 квітня і буде враховано обов'язково їх оновлений страховий стаж. На сьогодні можна зафіксувати, що всі пенсії підвищаться в середньому десь на 8%. Таке підвищення буде становити від 100 гривень до 1500 гривень, в залежності від того, скільки людина отримувала пенсію, який в неї був страховий стаж. І, повторюсь, більше ніж 10 мільйонів наших пенсіонерів отримають таку індексацію і відчують її в перерахуванні в грошовому еквіваленті. Пані Олена, я дякую, що приділили нам свій час і за інформацію. Це була Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.